На базі Старокостянтинівського ліцею працює гурток робототехніки від Хмельницького центру науково-технічної творчості, говорить керуюча гуртком, а за сумісництвом – вчителька фізики і астрономії Ольга Богатир. На сьогоднішній день у гуртку навчаються 22 вихованці. Це є учні 9, 10 та 11 класів. На сьогоднішній день більшу частину займаються хлопці, але і дівчата також цікавляться робототехнікою, активно працюють з нами. У своїй роботі, каже Ольга Богатир, застосовує STEM-підхід. Ми розглядаємо проблему актуальну на сьогоднішній день і шукаємо технічне рішення цієї проблеми. Ми маємо досить таку хорошу технічну базу. Тут є і 3D-принтер, ми маємо конструктори K-Studio, тут є плати програмування, ми маємо багато датчиків, і завдяки цьому діти можуть реалізовувати усі свої ідеї та напрацювання. В гуртку робототехніки учень 11 класу Анатолій Ярмоленко займається третій рік. Розповідає про свій перший винахід, який створив у 10 класі. Це є портативний браслет для вимірювання температури. Він фіксує температуру та передає його на телефон. Також він може фіксувати перебільшення температури та надсилати сповіщення на телефон. Я вважаю, що цей пристрій буде дуже гарно застосовувати в лікарнях, тому що зараз така є проблема постійного контролю вимірювання температури. Говорить про елементи, з яких складається винахід. З плати, з датчика та сторонніх елементів, наприклад, провідків, резисторів, повербанк, який живлить плату. До того, як довго ми це створювали. Мабуть, що десь 2-3 місяці ми повністю відлаштовували його роботу, щоб він працював саме так, як нам потрібно. В 11 класі, каже Анатолій, розпочав працювати над іншим макетом. Це система автоматизації провітрювання у приміщенні. Це ідея полягає в тому, щоб автоматизувати провітрювання. Тобто датчик, який тут знаходиться, буде фіксувати перевищення, наприклад, газу СО2, вуглекислого газу в повітрі, і буде від залежності від цих параметрів відчиняти або зачиняти вікно. За словами Анатолія, даний винахід планує завершити до кінця навчального року. Не вважає гурток робототехніки суто чоловічим учениця 11 класу Діана Богатир, яка займається у ньому з 9 класу. Я прийшла в нову школу і захотілося знайти для себе якесь нове хобі, тому я вирішила саме вступити до цього гуртка, оскільки це було щось таке новеньке, щось незвичайне, і чому б не додати туди трошки такого жіночого. Дівчина говорить, два прилади, які створила, пов'язані із пандемією COVID-19, розповідає про перший. Перший прилад допоможе людині, яка сидить вдома, купувати продукти онлайн. Цей прилад зможе доставляти ці продукти додому, вимірювати їх масу, кількість. З другим приладом Діана брала участь у всеукраїнському конкурсі «Майбутнє України», де посіла перше місце. Це ультравайлет клінер. За допомогою нього можна продезінфікувати будь-яку свою особисту річ, тобто вам досить покласти свою річ, наприклад, мобільний телефон. Він є досить брудним, оскільки ми користуємося ним кожен день. А потім обгорнути цю річ, під'єднати її до живлення. Та вімкнути кнопку. Червоне світло сигналізує, що пристрій працює. Усі роботи та винаходи учнів, говорить вчителька, застосовують в навчальній діяльності. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельниччина.